Для того, аби учасники бойових дій могли безперешкодно отримати електронний рецепт чи направлення, без візиту до сімейного лікаря для захисників в Україні діє програма медичних гарантій, у рамках якої медичні заклади мають договір з НСЗУ. Таких лікарень наразі 2338 по всій країні, 349 з них – приватні. Для ветеранів, представляли вже сільських місцевостей, для всіх ветеранів, значить, зробить, є пакет послуг, який виконується безкоштовно. Це воно загальне обстеження, кардіограма, направлення до лікарів, електронні направлення до лікарів іде. За пакетом первинна медична допомога для захисників доступні низка послуг. Зокрема, діагностика та лікування, поширення інфекційних, неінфекційних та хронічних хвороб, травм, отруєнь, патологічних і фізіологічних станів, направлення на аналізи, загальний аналіз крові, сечі, глюкози, холестерину та направлення до вузькопрофільних спеціалістів. Сімейний лікар може прийти родич ветерана, може бути по телефону. Просто по телефону дзвонять, і, допустимо, електронне направлення треба на аналіз або якісь додаткові обстеження, направлення до вузького спеціаліста, і все в телефонному режимі напишемо електронне направлення, щоб облегшити пересування, в общем, доступ до лікаря для ветеранів. Доступ до спрощеної системи отримання медпослуг мають військовослужбовці, що зараз проходять службу в різних збройних формуваннях, ветерани російсько-української війни, учасники АТО та війни в Афганістані. Якщо є декларація заключена сімейним лікарем, тоді без проблем. Тоді просто дзвонять і виписуються всі необхідні електронні направлення. Звертаються, зверталися, приходять на відпустки, відпускають на 10 днів, там, на 2 тижні, то вони звертаються, що треба обстеження проходити. Більше моральної підтримки. Ветерани також мають можливість отримати медикаменти та лікарські засоби зі знижкою та на безоплатній основі. Створюється, щоб в перспективі займатися цими питаннями. Також послуги доступні і через платформу «Помічник ветерана». Є група «Помічник ветерана», де приймаються спеціальні люди, які розуміють в законах України, в захисті, закони, які відносяться до захисту ветеранів, не лише тих, які вже є, там, допустимо, учасники бойових дій, що в Афгані були, вже теперішні ветерани, на жаль, у нас є дуже багато. Є після цієї зв'язку з цією агресією, з цією війною, щоб ми могли скерувати людей правильно, куди можуть звернутися для оформлення якихось послуг, для оформлення якихось льгот, для оформлення тих, які документи треба оформити для проходження МСЕК або щоб для определення групи інвалідності. Наразі в Україні діє близько 10 програм підтримки наших захисників, спрямованих на фізичне, емоційне та ментальне відновлення.